Спочатку була кафедра. І кафедра та була фізичного виховання. Поступово з'являлися нові спеціальності. Зростали можливості, множилися рекорди. Зрештою, із кафедри згодом у 2001 році постав факультет фізичного виховання і спорту. Нині це факультет здоров'я та фізичного виховання Ужгородського національного університету. Із великим переліком можливостей, аби знайти своє професійне місце під сонцем. На факультеті здійснюється навчання за трьома рівнями вищої освіти – бакалавр, магістр та доктор філософії. Та проводиться підготовка фахівців за спеціальностями – фізична терапія, ерготерапія, спеціальна освіта, громадське здоров'я, клінічна психологія, фізична культура і спорт та середня освіта – фізична культура. Ось так, приміром, тривають заняття. Це заняття із футболу для першокурсників. Зараз у нас пара проходить теорію методика футболу. Це майбутні вчителі. Вони мають навчити діток, як вдарити по м'ячу, як підійти до м'яча. І ми це відпрацьовуємо на заняттях. Це 4 рази на тиждень у нас пара. Нинішній факультет здоров'я та фізичного виховання – це не лише аудиторії для лекційних занять. Частково він у приміщенні спортивно-оздоровчого комплексу «УЖНУ», тож у доступі для студентів – басейн. А також спортивні зали, майданчики, футбольне поле тощо. Але матеріальна складова – одна справа. Гартувати моральний, спортивний, мотиваційний дух неабияк допомагають викладачі, каже декан. Освітній процес на факультеті забезпечується висококваліфікованими науково-педагогічними працівниками 4 кафедр – наук про здоров'я, фізичної реабілітації, основ медицини та кафедри фізичного виховання. В цьому році відзначає 75-річний ювілей. Її діяльність, перш за все, спрямована на надання освітніх послуг у сфері фізичної культури і спорту, також на організацію спортивно-масової роботи на факультеті та підготовку збірних команд студентів Ужгородського національного університету для участі у спортивних змаганнях. Кубки та медалі першими зустрічають усіх, хто заходить на кафедру фізичного виховання. Її створили навесні 1948 року як самостійний структурний підрозділ Ужгородського, тоді ще Державного університету. Тож нині кафедра – одна з найстаріших в університеті, а Іван Маріонда – лише третій її завідувач. Першим завідувачем кафедри був ще тоді випускник Харківського інституту фізкультури Собенко Іван Тимофійович, 48 по 58 рік. В 58 році очолив кафедру, тоді ще загальноуніверситетську кафедру фізичного виховання, професор, заслужений працівник фізичної культури і спорту Михайлович Степан Олександрович. Він був до 2013 року. Ну і з 2013 року за конкурсом був обраний я. Нині в штаті кафедри 30 працівників. Кандидати наук, доценти, є заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу, заслужені працівники фізичної культури і спорту. Найголовніше напрацювання – випускники, які реалізували себе за фахом, певен Іван Маріонда. Іменно кафедра фізичного виховання готувала висококваліфікованих спортсменів. Це працював тоді і Чернов Віктор Дмитрович, баскетболістів, це і Андрій Андрійович зараз Федоріжко, підготував вже плеяду чемпіонів світу, Європи, 4 майстрів спорту міжнародного класу. Наші випускники є успішними зараз, успішними по своїм спеціальностям, які вони закінчили. І в цьому можна легко переконатися, навідавшись у гості до випускників. Катерина Ластовецька – старший викладач кафедри фізичного виховання і фітнес-тренер. Факультет дав дуже багато знань, які я зараз реалізовую у своїй діяльності. Тобто вже 11 років викладаю в університеті і 19 років працюю фітнес-тренером. Також я створила свою авторську програму «Марафони схуднення», на яких саме оці знання із університету, дієтологія і все інше, що проходилось, застосувала саме в цю програму. Мар'яна Соскида теж змогла реалізувати себе майже одразу після завершення навчання.
Я працюю в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі осіб з інвалідністю на посаді заступника директора з 2008 року. В нашій школі займаються дітки з фізичними обмеженнями, з діагнозами, з порушеннями зору, опорно-рухового апарату, порушеннями слуху і розумовими та фізичними вадами. В підпорядкуванні 22 штатних і сумісника тренери-викладачі, які працюють по всій області. Ну, керуємо, куруємо роботу цих відділень наших по району. На початок навчального року до складу нашої школи входило 198 таких діток. Ярослав Котюк ще навчається в магістратурі. Паралельно працює тренером-викладачем СДЮ-ШОР із гандболу «Карпати». Факультет більше навчив, як потрібно підходити до дітей, до тренувань. Ми граємо тут за гандбольну команду «Карпати». І нас зразу пригласили як тренера, щоб свої вміння передавати молодому поколінню. Я люблю цей вид спорту. Я з першого класу займаюся ним вже 15 років. І я думаю, дітей теж це інтересує. Ігровий вид спорту. Ну, потрібно багато бігати. Нікіта Мальник – кращий учитель року у 2018-му. Він – учитель Ужгородської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 19 та заступник директора. Факультет фізичного виховання і спорту на той момент Ужгородського національного університету я закінчив у 2011 році. Почав працювати у даному закладі, в школі номер 19, 2012 року. Тобто на даний момент в мене вже 11 років стажу педагогічного безпосередньо в цьому навчальному закладі. Факультет дав мені базу, основне те, що потрібно для роботи вчителя фізкультури. Набирався практики на практиках навчальних, на теоретичних парах отримав знання необхідні для роботи в школі. Ну а далі вже втілював це все в житті безпосередньо на місці роботи. Важлива традиція кафедри фізичного виховання – загальноуніверситетська спартакіада. І серед викладачів, і серед студентів. Але зараз уже протягом 2 років, у зв'язку з тим, що спочатку ковід, тепер війна, поки що перестали проводити ці заходи, але у майбутньому однозначно ми плануємо також проводити, повернутися до нормального життя і проводити спортивні заходи. Через війну не вдасться і звично відзначити 75-річчя кафедри. Але у квітні проведуть міжнародну онлайн-конференцію, а також спортивні заходи, до яких залучать і викладачів, і студентів, і випускників.